про пошук зниклих дітей та про злочини щодо неповнолітніх. Будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Інна Остапович, начальниця сектору ювенальної превенції Головного управління Нацполіції Волині. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня. Перше, що хочу запитати, це, власне, про те, чи часто приїжджають на Волинь діти без документів, куди звертатися батькам, який повинен бути алгоритм дій, аби їх відновити? Ну, на початках війни, коли саме розпочались військові дії, дуже багато дітей емігрували саме через нашу область, тому що ми є прикордонною областю. І за інформацією Служби у справах дітей Волинської обласної державної адміністрації, насправді у нас такі були дітки, але всі діти документовані свідоцтвом про народження і всі евакуйовані за кордон. Яка саме процедура? Тобто це було звернення за, ну, за, скажімо так, за інформацією батьків, якщо, наприклад, були паспортні дані, це було звернення до відділів або управління реєстрації актів цивільного стану, і відповідно були видані дублікати свідоцтва про народження дітей. Цей процес довго триває? Він багато займає часу чи не обов'язково? Ну, звичайно, тут вже всі йшли на поступки, тому що це евакуація, це мало би якнайшвидше ці документи мають бути готові. Ну, в принципі, я вам не можу це відповісти, але це було якнайшвидше, тому що війна, ми розуміємо, що ми повинні були списати дітей. Якщо так сталося, що от батьки не можуть знайти свою дитину, і коли вони втікали, коли там були активні бойові дії, чи ще щось таке, чи коли навпаки дитина тут, а батьків немає, що тоді робити? Звичайно, першочергово це звернення на лінію 102 в поліцію. Обов'язково. З 19 квітня ювенальною поліцією України було започатковано чат-бот в месенджері Telegram про пошук дітей. Тобто там можна зайти за посиланням в Телеграмі, і за цим посиланням надається вся інформація про дитину, яка зникла. Ювенальні поліцейські національної поліції цю інформацію обробляють і вже відповідно її направляють в той підрозділ поліції, на якій території або на якій території ця дитина проживала і на якій території ця дитина пропала. До речі, нещодавно в нас був 2 дні тому, до нас прийшла така карточка на хлопчика, мама, ну, ми потім її з'ясували, мама просто чисто хотіла перевірити, чи дійсно працює цей чат-бот, вона туди внесла цю всю інформацію, хоча дитина попередньо пару разів і втікала. Ось. І насправді нам прийшла карточка така з національної поліції, і ми встановили місце проживання цієї дитини, і відповідно надали відповідь до національної поліції, саме до ювенальної поліції України, про те, що ця дитина знайдена. Це надсилається фото дитини. Якщо, наприклад, є дані, то, звичайно, це дуже добре, тому що нам була надіслана просто фото і інформація, і самого заявника номер телефону. Тобто, відповідно, вже завдяки цьому номеру телефону ми могли ідентифікувати цю дитину. Але бажано звертаюся до людей, до громадян, які будуть звертатися про безвісти зникнення дітей, коли будуть цю інформацію заповняти в цьому чат-боті, максимум інформації про цю дитину, тому що, ну, дуже важко знайти дітей. Це і, звичайно, зараз іноземці ідентифікацію роблять по Фейсбуку, по обличчю. Є в них зараз на сьогоднішній день такі програми, в нас ще в Україні їх немає. Ось, тому максимум інформації, прізвище, ім'я, по батькові дитини, номера телефонів, можливо, з якими ми однолітками, друзями він дружив, дані цих однолітків, номера телефонів цих однолітків, якісь особливі прикмети, родимки, шрами, наприклад, опіки там, чи якісь там родимі п'ятна, це обов'язково, одяг, в якому дитина пішла, що вона могла мати, чи якісь ювелірні речі могла мати, чи могла мати з собою, ну, кошти, тобто це все досить важливо для поліцейських, щоб якнайшвидше знайти дитину, встановити її місце проживання. Якщо подали всю інформацію в чат-бот, то тоді в поліцію потрібно ще, зокрема, йти, чи вже не обов'язково? Надходить ця інформація, ця інформаційна карточка. І ця інформаційна карточка вноситься в єдиний реєстр, тобто поліції. І вже воно реєструється в єдиному обліку заяв і повідомлень про кримінальні повідомлення. І вже тоді надається на виконання ювенальному поліцейському, або кримінальним поліцейським, або групі реагування патрульної поліції, виписується завдання, і тоді вже здійснюються пошуки цієї дитини. Якщо воно паралельно буде і на 102 лінію, то тоді цих інформацій з чат-бота, інформація з лінії 102, воно просто об'єднається як в одне єдине повідомлення. Угу.
Ще хочу перепитати. Наприклад, потрібно звертатися в той відділ поліції, куди дитина, де дитина зникла, чи де от батьки перебувають станом на нині? Ви можете звернутися в будь-який відділ поліції. Все нині об'єднано. Да. Воно і раніше так було об'єднано, але все рівно воно буде перекваліфіковано, чи буде передано за належністю, або за місцем проживання, або за місцем зникнення цієї дитини. Це там вже буде оперативно-чергове, вже буде сам особисто приймати рішення, в залежності, яку інформацію буде надано від самого заявника. Знаю ще, що були такі випадки, зокрема в Маріуполі, коли батьки кажуть, що їхніх дітей викрали і повезли там за кордон чи щось таке. Чи часто звертаються саме от з такими запитами? Ну, в нас таких запитів не було, але на початках війни, на початку березня, у нас була така ситуація, коли просто втекла з дому дівчинка, жителька нашого міста Луцька, і завдяки волонтерам ми знайшли її в Румунії, якщо я не помиляюся, в Румунії. Тобто вона із Закарпаття переїхала туди із двома жінками, німкенями. Одна з них була українка, але вже мала громадянство Німеччини, переїхала туди. І наші же волонтери, з якими ми співпрацюємо, служба пошуку дітей, вони знайшли ту дитину в будинку сімейного типу, тобто вона вже була влаштована в будинок сімейного типу. Ці ж волонтери, тобто за кордоном працює така система, що ми надаємо їм інформацію по безвісті зникнення дитини, фото дитини, є особливі прикмети, дані дитини. І вони зараз домовились так із нашими іноземними партнерами, що у самих банкоматах, де гроші знімають, буде висвітлюється інформація про наших дітей, які безвісно зникли. Тобто ну, це теж якби допомога в пошуку наших дітей. Це по всіх країнах? Євросоюзу. Польща? Так, да, да, всіх країнах, да, Євросоюзу. Тому що коли стало питання, коли цю дівчинку шукали, я не буду розказувати, тому що це оперативні, скажімо так, заходи проводилися. І завдяки все-таки цим волонтерам ми знайшли цю дитину. Знаю ще історію до нас, я вже розповідала перед ефіром, телефонували, коли евакуювалися з Київщини, то бачили, що там родичі, батьки дівчинки загинули, і вони взяли ту дитину, схопили, вивезли сюди в Луцьк. І кажуть, що в нас немає на неї жодних прав, жодних документів, але от дитина з нами, вона нас знає. Що робити тим людям, куди їм іти, знову ж таки, з поліції розпочинати? Звичайно, да. Їм потрібно звернутися в службу у справах дітей, тому що служба у справах дітей – це уповноважений підрозділ, орган, який займається опікою, встановленням опіки і піклування над дітьми. Поліція не встановлюється. Поліція тільки перевіряє умови проживання дітей і як саме опікуни здійснюють опіку і піклування, чи не порушуються права дітей. Тобто ми як правоохоронні органи, ми не займаємося опікою і піклуванням. Завжди потрібно звертатися до органів місцевого самоврядування. В кожній територіальній громаді є представники цих служб, там створені гуманітарні відділи. В гуманітарний відділ саме входить представник служби у справах дітей. Ну, це в залежності, де вони проживають. Якщо місто Луцьк, то, звичайно, в Луцьку службу у справах дітей. Якщо, наприклад, це Підгайцівська територіальна громада, їм потрібно звернутися в територіальну громаду, саме в цей гуманітарний відділ. Ще була така інформація, дуже багато в соціальних мережах, де були фотографії дітей і казали, там, писали, допоможіть знайти їм сім'ї чи ще щось таке. І дуже багато в коментарях писали, ну, діти, це ж вам не тварини чи ще щось таке. Як ви можете взагалі таке писати? Що це за повідомлення таке? Як на них правильно реагувати? Бо зараз їх дуже багато кажуть, що це якісь інформаційні вкиди і ще щось таке. Або там, знаєте, якась фотографія дівчинки і кажуть, залишилась без родини, допоможіть. Що це? Як на це реагувати? Ну, ми повинні розуміти, що зараз дуже багато шахраїв розвелося, да, саме в мережі інтернет, в всіх цих додатках, і в фейсбуках, і в інстаграмі, і в усьому. Тобто, можливо, хтось і піарився на цьому, да, на роботі з дітьми. Це ж різне може бути. Моя особисто таке, ну це моє побажання, не реагувати на це, тому що це, ну, я як правоохоронець розумію, що це є фейки. Тому що у нас є державні органи, які займаються опікою і піклуванням. Не може вам цивільна людина, особа, наприклад, ну, чи правоохоронець, да, чи цивільна особа, чи лікар займатися займатися влаштуванням дитини в якусь іншу родину. Це, ну, ми в правовій державі живемо, хоча на сьогоднішній день війна, але законодавство ніхто, ну, не змінював. Тому потрібно звертатися в службу у справах дітей. Займається цим лише служба у справах дітей. Ніхто не може з цивільних осіб займатися родинами або сім'ями, або дітьми-сиротами. Це є фейк, це є брехня.
Ми ще перед Великоднем з вами говорили по телефону, домовлялися про зустріч, і ви казали, що зараз готуєте допомогу тим діткам, які перебувають в гарячих точках, на щойно звільнених територіях. Розкажіть детальніше про це. Ну, скажімо так, що ми розуміємо, що там теж залишилися діти, які, можливо, не могли евакуюватися, чи, можливо, батьки не могли виїхати з якихось там інших причин. Ну, виникло таке питання, і керівництво нашого головного управління вирішили, що потрібно допомагати саме тим дітям, щоб вони в складних життєвих обставинах, які проживають на тих територіях, де ведуться активні бойові дії. Сконтактували з такими керівниками ювенальної превенції з тих областей, запитали потреби, сказали, що чим ми можемо допомогти, і, звичайно, пакували такі, скажімо так, індивідуальні посилки для наших ювенальних поліцейських, які вже, відповідно, їх там вже отримували і роздавали тим людям і сім'ям, які потребували це. Тому що там були і для хворих людей теж деякі засоби гігієни, і для діток були, і продукти харчування, і одяг був, все було. Ми розуміємо, що ми повинні допомагати, тому що така ситуація, слава Богу, і дай Боже, щоб такого не було тут на нашій території, на заході України. Тому, скажімо так, це наше якесь громадянське право, що ми маємо це робити. Про, власне, захід України і тил. Вчора читала інформацію, вона мене насправді дуже потішила, що в порівнянні з попередніми роками, 2 місяцями, які були до того, кількість злочинів на 70% знизилася. Але хочу запитати, якщо говорити про дітей і про те, що відбувається у сім'ях тих, де ви їздите, з перевірками щоразу, чи частіше, чи навпаки, суттєво менше почали звертатися щодо насильства в сім'ї, чи чогось такого іншого, чи все на рівні минулого року? Як це, власне, відбувається сьогодні? Ну, я вам скажу так, що все-таки українці об'єдналися дуже всі. І я не можу сказати, менше стало чи більше того насильства, тому що багато навіть сімей, які по нескладних життєвих обставинах, вони теж виїхали за кордон. Там працевлаштувалися. У нас є такі випадки із Ковальської громади, де виїхали жінки, які перебували в складних життєвих обставинах, на обліку перебували, поїхали в міста Польщі і там працевлаштувалися. І діти так само навчаються в навчальних закладах. Ось, звичайно, ті, що залишились тут, і ми перевіряємо по мірі можливості, тому що всі поліцейські затіяні на охорону громадського порядку і на охорону об'єктів. Ось, тому як можемо, так і працюємо. Зараз дуже багато до нас приїхало внутрішньо переміщених осіб із регіонів, де ведуться активні бойові дії. Тому, скажімо так, у нас перший був акцент – це відвідування цих людей і дітей, щоб все-таки вивчити їхні потреби, ось в чому вони, які вони мають потреби, вивчити, що це за люди. Звичайно, і з дітками поспілкуватися, тому що особисто їздила і в Крупу їздила, в дитячий садочок до тих дітей. Тому що саме, діти сидять на території, для них теж має бути якісь заходи проводити, щоб вони не думали про ту війну. Тому і ми із різними волонтерами приїжджаємо і надалі проводимо різні такі профілактичні заходи і розвиваючі заходи. І долучаємося так само до різних органів державної влади, теж до проведення заходів з цими дітьми. Звичайно, і не забуваємо ті сім'ї, які проживають у нас, їх так само ми відвідуємо. Звичайно, що, на жаль, є і порушення, і складаємо протоколи по статті 184. Розумієте, різні бувають ситуації, але контроль проводиться зі сторони поліції. Якщо говорити про вимушено переміщених осіб на територію Волині, то, кажете, перевіряєте і в центри, наскільки я розумію, які опікуються тими людьми, теж їдете. Чи є були якісь порушення стосовно цього, що там, немає для дітей, коли їх багато, там ванни, душу будь-якого, чи там навіть вбиральні, чи тому подібного? Там, де були ми особисто, звичайно, є і були і засоби гігієни, але звичайно, що вони кожен раз їх потребують, тому ці потреби надходять на телефон, на створена така робоча група, де ми вписуємо потреби з різних, там, де є місць, там, де
компактне тимчасове проживання, да, осіб внутрішньопереміщених, ми вже створюємо такі, скажімо так, заявки, і тоді, відповідно, вже їм відвозимо цю допомогу. Ну, таких, скажімо так, порушень не було. Якщо говорити про початок війни, то, напевно, я так собі розумію, що звернень було більше. І більше людей приїздило сюди, і не розуміли, зрештою, куди їдуть, лиш би евакуюватися. Зараз вже менше людей звертаються в поліцію, чи ні? Чи не змінилося? Звернень саме яких в поліцію? Стосовно дітей. Стосовно дітей, стосовно розшуку, стосовно... там, можливо, якихось документів, чи вже зараз якось, коли їдуть, то їдуть от націлено, розуміють, збираються і активніше до того готуються. Саме евакуацією дітей займалася служба у справах дітей. Тобто ми дотичні до того, тільки супровід ми здійснювали. Ну і, наприклад, там дітей покормити, зокрема, це в Коварі займалися цим. А з початку року, якщо ну, громадяни, жителі нашої області, це було 57 дітей було в розшуку, це з початку року. Зокрема, 22 дітей було в розшуку із початку війни, з 24 лютого. Всі ці діти розшукані, оця одна дитина, яка на сьогодні проживає за кордоном, і вирішується питання про її повернення до батьків. Ну, поки ось так. Чекаємо перемоги і щоб всі діти України і не тільки діти нарешті були в безпеці, щоб все з ними було добре. Дякую вам за цю сьогоднішню нашу розмову, дякую, що знайшли час і прийшли до нашої студії. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостею студії була Інна Остапович, начальниця сектору ювенальної провенції Головного управління Нацполіції Волині. Це програма «Актуально», ще обов'язково побачимось.